Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час, після випуску СТН, ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської групи «Київська команда» пан Сергій Харчук. Пане Сергію, рада вас вітати в нашій студії. Добрий день. Навзаєм, доброго дня. Отже, всіх киян я сьогодні запрошую обов'язково долучатися до нашої прямоефірної розмови. Вперше я в прямому ефірі виголошую назву саме депутатської групи «Київська команда». Пан Сергій – це перший представник цієї депутатської групи, який з'явився саме в депутатській приймальні, саме в цій студії. Тому сьогодні я запрошую вас всіх, всіх киян, всіх, хто долучився прямо зараз до нашого прямого ефіру, обов'язково телефонувати, ставити будь-які запитання. Можливо, у вас є запитання або ваші особисті думки чи точки зору з приводу існування депутатської групи «Київська команда». Можливо, у вас є питання особисті саме до пана Сергія, як до представника, одного з представників цієї депутатської групи. І так само, звичайно, я хочу наголосити традиційні теми, про які ми сьогодні будемо говорити. Отже, пан Сергій Харчук, він є представником постійної комісії Київської міської ради, яка опікується питаннями транспорту, зв'язку та реклами. На ці теми сьогодні обов'язково будемо говорити. Я роблю великий акцент, що пан Сергій Харчук є ідейним натхненником розвитку велосипедної інфраструктури в нашому місті. Тож сьогодні будемо саме на цій темі акцентувати увагу. І, звичайно, вас запрошуємо долучатися з вашими запитаннями. І так само я запрошую долучатися всіх жителів Святошинського району. Округ номер 93 – це профільна частина столиці, якою опікується пан Сергій Харчук. Це масив Галагани, трішки і невеличкі його околиці. Тож, будь ласка, святошинці, долучайтеся. 223-0981. Ми вже чекаємо на всі ваші телефонні дзвінки. Ну і, звичайно, я також нагадаю, що впродовж всього ефіру на ваших екранах буде адреса депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Сергія Харчука. І так само нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пане Сергію, дуже рада вітати вас у нашій студії. Дякую, що запросили. Так, дуже дякую, що завітали. Насправді, це дійсно так. Ви перший представник депутатської групи «Київська команда», який з'явився саме в цій студії. В п'ятницю у нас ще Сергій Дойко веде великий ефір. А от саме на ось таку особисту розмову ви один з перших представників. За офіційною і неофіційною інформацією, причина виходу з «Самопомочі» всіх представників депутатської групи – це тиск і партії та контролюючих нардепів. Ну так, якщо говорити коротко. Я хочу вам поставити питання. Вже більше місяця, якщо не помиляюся, існує «Київська команда». Скажіть, вам стало вільніше, ви себе вільніше почуваєте на сесіях, під час прийняття рішень, під час голосування за ті чи інші нюанси, які для вас є принциповими? Прошу. Ну, насправді, я би дійсно не хотів знову повертатись до там, причин. І ну, це так, це всі, офіційна, та, інформаційна кампанія, яка всі відбувалась. Про так, всі так говорять. Я абсолютно погоджуюсь з таким лаконічним формулюванням. І, власне, коріння того конфлікту, який ви згадували, воно дійсно полягає в тій площині, яку ви окреслили. Якщо казати про сьогоднішній день, ну, власне, я би не нарікав на те, що ми були недостатньо самостійні перед цим. Все ж таки, команда, яку свого часу зібрав Сергій Гусовський, вона складається з дуже самостійних, самодостатніх, достатньо глибоких людей і особистостей. І тому тиснути на нас і до виходу нашого з об'єднання «Самопоміч» було важко. Але зараз ми почуваємось, я би сказав, певною мірою вільніше. Це правда, ви відчуваєте себе незалежнішими. Я би сформулював це таким чином. Ми тепер не маємо необхідності брати до уваги точку зору нашого політичного керівництва зі Львова чи депутатів Верховної Ради фракції «Самопоміч», які раніше ми брали до уваги, вони приходили, вони висловлювали свою точку зору, вона не завжди збігалася з нашою, виникали емоційні дискусії. Отже, зараз цього немає. От ми і тоді були самодостатні в усіх відношеннях, і зараз продовжуємо рухатись курсом. Мені шкода насправді, що це відбулося, і це
знаєте, ну, традиційна українська така політична історія. Ці розбрати, вони ставалися 100 років тому. Мені дуже шкода, що ми не робимо висновків з нашої історії. Угу. Пожартував колись один сучасний філософ. Історія нас вчить тому, що нічому не вчить. Він саме про Україну сказав. Ну, угу. так сталося. Ми продовжуємо працювати. У нас є зобов'язання перед людьми, які нас підтримали на виборах. Угу. Отже, ну, а далі вже історія, вона продемонструє, хто був... Так, ми не завершимо цю тему, ми ставимо її на паузу, тому що у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Шановна пане Сергію, я хочу вам розказати, як у нас в столиці ходить тролейбус. 8 тролейбус, 27 квітня, номер 8, зупинка Смілянська біля бувшого Київенерго, бортовий номер 3388. Було дуже багато народу, точно тому, що Київенерго тоді до 1 травня завершила свою роботу. Водій під'їхав так, що я підійшла до перших дверей, була єдина, а всі решта пішли на другу і значить, останні двері. Він мені двері не відкрив. Він наді мною знущався, сміявся. Коли я зайшла в тролейбус, підійшла до нього, він обгризався, а коли я вийшла, покрив мене матом. Я 4 рази звертала з 528-30-11, гаряча лінія, в мене є номери заявок. Говорила з Чернієнко особисто, це начальник експлуатації. До Смірнової мене не допустили. Далі Тимчук зі мною говорити не зміг, не захотів, верніше. Скажіть, будь ласка, чому так знущається водій, це столичний маршрут? Це до центру міста він їде, над пенсіонерами. Я такі вибачення і не почула. Дуже хотілося б, щоб ви звернули увагу наших керівників, що людей похилого віку треба поважати. Це перше. По-друге, дуже рідко ходить 9-й тролейбус, і щоб не забирати ваш ефір, 5-й автобус, один єдиний на лінії, і доїхати до Байкового кладовища практично неможливо. Буду дуже вдячна за вашу відповідь і за допомогу. Дякую. Дуже дякую вам. Я дуже вдячна вам за таку активність, що ви не полишили цю ситуацію ось так просто, що ви почали домагатися справедливості, захотіли донести цю інформацію. Обов'язково потрібно це робити до столичних керівників і до тих, хто несе відповідальність за подібні дії. Тому дуже вдячна. Я дуже сподіваюся, що ви залишили номер телефону редактору. Велике прохання сьогодні до всіх киян, тому що, розумію, ви почули, що пан Сергій є представником комісії з питань транспортно. Тому обов'язково, якщо у вас будуть ось такі практичні приклади, залишайте номери телефонів редактору обов'язково, щоб потім депутат міг з вами сконтактуватися, конкретніше проговорити кожен ваш індивідуальний випадок. Прошу, пане Сергію. Ну, це, на превеликий жаль, не поодинокий випадок. Я, оскільки тролейбус є одним з моїх улюблених видів транспорту, і я користуюсь щодня 16-18 маршрутом тролейбусним, то ну, публіка, яка обслуговує тролейбусні маршрути, вона полярна. Як водії, так і кондуктори, які присутні. Є різні. Є різні. Є, ну, надзвичайно чемні, ну, просто хоч, як цей вислів крилатий, хоч до рани прикладає. Ну, вони настільки делікатні, настільки доброзичливі, навіть можуть розрядити ситуацію напружену в тролейбусі якимось жартом, якимось дотипом, так і є відверті хами. Пояснюється це тим, що заробітна платня у працівників Київпастрансу невисока, як у водіїв, так і у кондукторів. Молодь, ви ж розумієте, освічена, інтелігентна, не біжить найматись на роботу в підприємство «Київпастрансу». І тому ми маємо такі прикрі випадки. Пані вчинила абсолютно вірно, і це найкращий шлях нам досягнути підвищення культури обслуговування. Оскільки працює це таким чином, я за телефоном, який залишила шановна пані дозвонювач, я просто тут же пишу запит в департамент транспорту. І там далі, ну, вже залежить від мене проконтролювати, чи були якісь адміністративні кроки по відношенню до людини, до водія. Угу. І бувають і мат, і хамство, і були випадки, коли я знову ж таки змушений був звертатись, коли виштовхали людину просто з тролейбусу. Угу. Та, внаслідок конфлікту. Тому єдиний шлях нам це здолати, це виводити в публічну площину, заявляти про це. І відповідно мені як депутату я повинен негайно відреагувати, звернутися до керівництва і отримати відповідь, що угу. водій такий, та там отримав догану, з нього було знято премію, його якісь звільнено. Були, так, якісь були адміністративні наслідки цих випадків. Це трапляється.
І ну, я свідок цього майже щодня. Так, так, пане Сергію, дуже дякую. І ще раз вдячна вам за таку активність, що ви не залишилися байдуже, що ви зателефонували і нам зателефонували, про це сказали. Це дуже важливо. Тільки таким чином ми зможемо налагодити загалом усю транспортну інфраструктуру. Це стосується не тільки комунального транспорту, але й маршрутних таксі так само. Вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добре. Я розумію, хоч пан Сергій не дуже хоче до цієї теми повертатись, але я можу нагадати, що саме я особисто, мабуть, років два назад зверталась прямо в ефірі до вас і запитувала, чому депутат Марченка до цього часу не поклав мандат. Я можу сказати, що саме наша група причетна до цього, тому що ми шукали всі ці матеріали на Марченка, тому що він тут свою роль у нас зіграв на Вільшанській. Звертались і до Лусовського, не було реакції. Ми звертались і писали до Сироїд, і до депутатів вашої Верховної Ради. Ми вимагали, щоб депутат Марченко склав мандат. От це починалося з Мармонів. От і на Вільшанське, де він свою роль, він вже там за казахський банк підставив, він там познімав арешт, і він нам дуже багато напакостив, ми це знаємо. Значить, що саме такі депутати, як ви, попали, і Сергійчук, тому що я знаю, що ви якраз порядні депутати, і можу вам сказати, що саме Лусовський і винен у тому, що так сталося, він не проголосував, вас він не підставив до відома, але повірте, що це так. От, і дуже неприємно, коли стають люди в ній, дуже неприємно, що фракція, але можливо це і краще, тому що ну, все-таки має, ви візьміть, ми і в Верховній Раді 5 чоловік зразу виключили, ну що ж, раз так, значить фракція з двох людей. Будемо, ми чекаємо, коли вже будемо збирати підписи, от саме Марченка, ми будемо задоволені збирати підписи, щоб його відізвати. Почули, почули. Дуже дякуємо. Дякуємо за вашу точку зору. Дякую, що зателефонували, висловили її, почули. Прошу, пане Сергію, ваш коментар. Дякую за високу оцінку моєї роботи і побажання успіхів. Стосовно, я безумовно не намагатимусь уникнути неприємної розмови про колегу Романа Марченка. Справа в тому, що дійсно сигнали надходили. Була розмова, і рік чи півтора року тому Роман Марченко написав заяву. Звернувся до секретаріату Київської міської ради про складання мандату. Так. От, реакції не було. Я зараз не берусь сказати, на якій підставі йому було відмовлено. Тобто він відреагував насправді. Історії довкола нього було дуже багато. Була створена комісія спеціальна, яку очолювала наша колега Наталя Мануеленка. Вона зробила свої висновки. Ми неодноразово слухали Романа на засіданні фракції. До нас звертались колеги з Верховної Ради з проханням уважно розглянути, скажімо, сигнали, які надходять від депутатів від «Свободи». Надходили скарги від представників громадськості, пов'язані з ділянкою. Роман Марченко дуже досвідчений юрист. І все, що знаходилось в юридичній площині, було розглянуто на комісії з питань власності, вибачте, на земельній комісії, яка одноголосно його підтримала. І тому ми тоді, от на тій сесії, ми повелись, виходячи, проголосували таким чином, яким проголосували. Нас було лише 8 в той момент на розгляді земельних питань. Керуючись логікою, яку диктувало нам рішення комісії земельної. Воно не знайшло порушень. І потім було дуже багато коментарів критичних і інших, але Роман Марченко достатньо кваліфікований юрист. Ми домовились, що він не може увійти з саме цих міркувань, да, морально-етичного характеру, він не може увійти до складу київської команди до того часу, поки він в суді не доведе свою правоту. Чим він, власне, зараз і займається. Угу. Роман Марченко зараз подав позов проти наших екс-колег за наклеп. І, ну, за його словами, він досить скоро доведе свою правоту. Тому мені емоції і ті факти, які наводила, чи, скажімо, коментарі, яка наводила шановна пані, яка симпатизує нашій силі політичній, вони зрозумілі,
Але давайте дочекаємось рішення суду, і тоді ми можемо вже тоді, ну, виносити об'єктивніше публічно про це. Говорити. Пане Сергію, от ви також зазначили, що в цій ситуації пані Наталія Маноленко була головою робочої групи, яка займалася цими питаннями. Так. Вона так само є представницею Печерського району тієї групи, я так розумію, тієї громади, яка щойно до нас телефонувала, тому що питання Вільшанської дуже часто звучало саме на її ефірах, тобто їй телефонували, і так само представникам земельної комісії телефонували з приводу розгляду саме цього питання. Чому так склалося, що пані Наталя Маноленко вирішила сама, самостійно залишитися в депутатській фракції «Самопоміч»? Це було рішення київської команди не брати її як учасницю київської команди? Чи це її особиста позиція стати окремо саме як депутати від «Самопомочі»? Ну, крім Наталії Маноленко, до київської команди не увійшов також Дмитро Стрижов. Так, Дмитро Стрижов, так. Да, Наталія, Дмитро в той час не був присутній в Києві, він перебував за кордоном. Коли було засідання фракції і Наталія була присутня, Наталія була єдина, хто не погодився вийти із складу «Самопомочі» і приєднатися до київської команди. Я Наталю поважав і поважаю за її принциповість і за її, ну, скажімо, особистий погляд на речі. І вона добровільно прийняла, це було емоційне рішення, засмутились і ми, і вона, і це було видно. Да, що їй дуже важко було, оскільки ми були, ну, таким дуже цільним колективом, і Наталя була, ну, досить вагомим, таким корисним членом команди. Але вона прийняла рішення, і це її особисте рішення. Ми зрозуміло, кожен з нас приймав рішення за себе. Для більшості вони були дуже складні, ці рішення внутрішні, тому що, ну, це був, я не люблю цей вислів, але використаю його, політичний бренд, з яким ми себе вже тривалий час ідентифікували. Нас ідентифікувала громада за цим брендом, да, за цим зеленим тлом і на ньому надпись. І тому, і, ну, це було важке рішення для кожного, але більшість з нас прийняли рішення саме таке, що ми об'єднуємось в незалежне таке формування «Київська команда», а Наталя прийняла рішення, ми його поважаємо, її рішення, ми спілкуємось, ми спілкуємось. Яким чином зараз стосунки взагалі відбуваються між депутатською групою «Київська команда» і депутатською фракцією «Самопоміч» в Київській міській раді? Ну, стосунки, я би сказав, не змінились. Ми продовжуємо спілкуватись із Наталією, із Дмитром. Нас багато що пов'язує і по тих проєктах рішення, які ми напрацьовували разом. Залишилося дуже багато непроголосованих проєктів рішення, які були співавторами декілька депутатів. Ми з Наталією спілкувалися під час перерви на минулому засіданні Київради на абсолютно різні теми. Я вважаю її надзвичайно порядною, принциповою людиною, тому ми залишаємось, ну, близькими приятелями, ми всі і з Наталією. Вона певні речі бачила от таким чином, це стосується її голосування по бюджету останньому. Наталія, якщо я не помиляюсь, чи не єдина була, хто була проти того, щоб ми підтримали бюджет. Питання було складне, там було купа протиріч в цьому рішенні, але ми всі після тривалої дискусії дійшли, що нам все ж таки треба було підтримати проєкт міського бюджету. У Наталії було, і воно не було корисливим, і воно ні з нашої, ні з її боку. Вона мала таке бачення. А ми дуже демократичний колектив, і Наталя мала таке бачення, а ми інше. Так само в питанні по Роману, да, ми вирішили, що ми дотримуємось такої, ну, формально-юридичного підходу. І коли буде рішення суду, тоді можна будете розставляти крапки. Да, хоча ми його не включили в київську команду. А Наталя сказала, що вона вбачає в цьому, що є порушення в діях Романа, але не змогла конкретно навести. Да? І, конкретні факти. Конкретні. І була дискусія між нею і Романом. Тому ми залишаємось з Наталією приятелями. Я цінував і завжди цінуватиму її позицію.
І тому ми люди, кияни, і ми можемо спільно багато корисного зробити, тому ми з нею в тих же стосунках, що були рік і два тому. Так, пане Сергію, дуже дякую. Ну, дійсно, будемо чекати офіційного висновку суду з приводу цього. Немає сумніву, що пан Роман Марченко дуже талановитий професійний юрист, але все ж таки є сподівання на те, що максимальну об'єктивність отримаємо від суду по цьому питанню, тоді вже дійсно будемо робити висновки. Давайте послухаємо наступний дзвінок. Добрий день, ви в ефірі. Добрый день. Добрый день. Это я киевлянка, конечно. Зовут меня Вера Николаевна. Скажите, пожалуйста, а вопросы... Алло. Так, пани Вера. А вопросы остановок общественного транспорта, троллейбусов, ну и там маршруток, они тоже как-то входят так органично в вашу сферу? Так, безумовно. Дуже дякуємо. У вас є конкретно по конкретній зупинці запитання? Так, да, ну, пожалуйста, обратите, пожалуйста, внимание. Ну, вот мне приходится на Львовской площади это видеть. Остановка общественного транспорта, там и маршрутки, и МАФы. МАФы со скамеечками, со всеми. И это одно теперь на Сердце. Я вот жительница Сердца, в частности. Перекресток Олени-Телеги и Чусева. Там вообще Чусева 4А, ну вот с этой стороны. МАФы с двух сторон. Остановки общественного транспорта 23-го маршрута конкретно вообще не видно за ними. Так, ну, так. Це взагалі тут... Пані Віро, почули. Дуже дякуємо. Це дуже таке нагальне питання, насправді, тому що якраз цього року, якщо я правильно розумію, розроблялися ось ці нові тендери, так правильно все відбувалося, нове з зупинками, що могло відбутися. Прошу, пане Сергію, розкажіть, на якому зараз весь цей процес етапі, і що це взагалі для процесу, щоб глядачам було зрозуміло, що відбувається зараз з зупинками в нашому місті. Я можу помилитися з роком і датою, коли виникла ця ідея, і хто був тоді мером. Якщо я не помиляюсь, тоді концепція була така, що оскільки в міському бюджеті не вистачає коштів на облаштування зупинок громадського транспорту, давайте дамо можливість приватним підприємцям, які хочуть облаштувати так званий МАФ, малу архітектурну форму, провести конкурс серед них. Вони виграють конкурс, вони будують своїм власним коштом зупинку, і при цьому вони мають, причому я пам'ятаю, що ця кампанія розгорнулась майже по всій країні. Я чудово пам'ятаю, що я відпочивав в той момент в Івано-Франківській області, в селі Яблуниця, і там я випадково дізнався, що підхід саме такий. Немає в сільраді коштів, але обладнати треба, давайте дамо можливість там підприємцю Н відкрити кіоск, він буде торгувати там кавою і якимись супутніми товарами, і заодно облаштує. От, але з того часу минуло багато років, і зараз ви знаєте, що бюджет, який виділений на розвиток транспортної інфраструктури міста, він 9 мільярдів. Це колосальна цифра. І коли розглядалась концепція рекламна в місті Києві, то ряд компаній оголосили, ряд компаній взяли участь в тендерах. І тоді була розглянута декілька концепцій, в тому числі, коли зупинка громадського транспорту є складовою частиною у цього загального рекламної концепції в місті. Отже, там передбачалось, що зупинка скляна, вона ажурна, легка, прозора конструкція. І коштом, наприклад, рекламодавця, який розміщує свій, ну такий, назвімо його сітілайтом, приблизно така конструкція, за рахунок цього залучати, але це є єдиним, це є елементом єдиної концепції. Рекламної конструкції, так. От, тому, шановна дозвонювач, абсолютно права, ну воно огідно виглядає. Да? Можливо, це зручно деяким пасажирам, які хочуть придбати пачку цигарок чи випити цієї кави на бігу, але в цілому воно спотворює естетичний імідж міста, воно дійсно впливає на безпеку, оскільки не завжди видно через ці МАФи, які розташовані. Де хто стоїть, я чудово знаю цю зупинку, про яку казала на перетині, шановна пані, на перетині Щусєва і Олени Теліги. Така сама історія з багатьма
зупинками на тому ж проспекті Перемоги, який є центральним. Ну, на щастя, от, наприклад, я зауважив, що біля метро Політехнічний їх демонтували нарешті. Ну, реально так, не видно, багато. Де зупиняється тролейбус чи автобус. І я дякую за цю увагу, і я підготую запит з приводу цього обов'язково. Я правильно розумію, що зараз все ж таки йде тенденція до того, щоб зупинки з МАФами у них скасовувалися, правильно дозволили? Так. А все ж таки до рекламодавців більше переходить весь цей тендерний процес. Ну, так відбувається в більшості мегаполісів Європи. Тобто там є певні країни, де досі існують якісь міні-кіоски, які є одним цілим з зупинкою. Угу. Але ми потихеньку переходимо до того, що сіті лайти. Що вони будуть прозорі і скляні. Так. Угу. І фінансуватимося за рахунок реклами так. Більше, ніж за рахунок там цигарок, кави і всього іншого. Так, дуже дякую, пане Сергію. Дійсно, якщо ви мали змогу побачити, вже і на лівому березі, і на декількох точках на правому березі встановлені подібні прозорі зупинки. Дійсно, деякі з них встановлені виключно за рахунок Київпастрансу, за рахунок внутрішніх обігових коштів, деякі за рахунок саме рекламодавців, тому що там знаходяться сітілайти і реклама. Цей процес, я так розумію, буде далі-далі продовжуватися. Я сподіваюся. Так, будемо сподіватися, що і далі-далі буде продовжуватися, поки МАФів взагалі не залишиться біля зупинок нашого громадського транспорту. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я з таким питанням, я не буду розширяти, я вузько. У нас на Троєщині є вулиця Бальзака. Так. По Бальзака є установка Данкевича. Угу. Ходить 21-й автобус. Значить, була у нас установка, все було в порядку. Влада наша городська зносить постановку. Угу. Час людина виходить з автобуса пожила, чи больна, чи мало де що. Навіть нема від дощу чи від снігу будущого, нема де сховатися. Що це за розпорядження? Чим займається влада? Це проти людей чи за людей, чи в помощь людям? Дякуємо за таке запитання. Пане Сергію, просто, на якому... оскільки редактор занотовує телефон і конкретну адресу, я просто звернуся, от цієї зупинки я, на жаль, не встречу, не дуже орієнтуюсь. І... На якому етапі може бути ця зупинка? Це може вже немає... Ну, можливо, демонтували і планується встановити нову але ну, в місті дійсно зупинки громадського транспорту мають бути оздоблені якимось навісами, скляними. Ну, хоча б мінімум, який має бути. Абсолютно. Так, дуже дякую. Дякую за дзвінок. Якщо ви залишили номер телефону, ви молодець. Якщо ні, обов'язково залишіть або зателефонуйте до приймальні. І прохання величезне до всіх глядачів. Номери телефону обов'язково залишайте редактору, щоб потім можна було особисто з вами сконтактуватися. Ще раз, 223-0981. Говоримо про розвиток транспорту. Особливо будемо зараз починати говорити про розвиток велосипедної інфраструктури в нашому місті. Будь ласка, обов'язково долучайтеся. І так само чекаємо дзвінків зі Святошина. Будь ласка, святошинці, Святошинський район. Також від вас чекаємо запитань з приводу повсякденного життя у вашій частині нашого міста. Округ номер 93, масив Галагани. Це профільна частина столиці, якою опікується пан Сергій Харчук. Отже, пане Сергію, вас дійсно називають і надалі ідейним представником велосипедної культури, одним з найяскравіших. І на всі питання з приводу розвитку велосипедної інфраструктури представник комісії або представники виконавчої влади говорять про те, що от розробляються програми, у нас дуже багато різних принципів, за якими ми будемо створювати велосипедну інфраструктуру, і всі нові шляхи, які ми ремонтуємо, там так само вже одразу передбачені велосипедні доріжки. Однак, коли питання доходить до користувачів, і ми чуємо дзвінки в ефірі з приводу цього, користувачі говорять, що всі ці офіційні норми, офіційні якісь програми і проекти не завжди можна на практиці дійсно, не завжди на практиці вони дійсно гарно працюють. От ви, як людина, яка їздить на велосипеді і ще й має вплив як депутат на цю тему, розкажіть, в чому недоліки і як їх виправляють? Прошу. Ну, розумієте, мені здається, що у нас від декларування якихось намірів до їх втілення дуже тривалий час проходить. Велоконцепція була прийнята на комісії, розглянута в грудні минулого року. Так, ще минулому перед Новим році, роком. Так. На першому ж засіданні Київської міської ради взимку вона була затверджена. Угу. І вона досі не втілена. Мало того, я вніс тоді
пропозицію з голосу в залі на внесення 50 мільйонів гривень в бюджет міста на розвиток велоінфраструктури. Передбачалось, що за ці кошти буде спроєктовано і побудовано протягом літнього сезону три веломаршрути. Солом'янка-центр, так, Виноградар-центр і так далі. Ці 50 мільйонів, ну, вони загадковим чином були переведені, наскільки я знаю, я офіційної відповіді з цього приводу не отримав, на добудову київського зоопарку. Дуже люблю тварини, я розумію, що київський зоопарк потребує, але велосипедисти потребують не менше уваги до себе, ніж... А коли ви відповідь на цей запит отримали? Я вже тричі подавав, і тільки минулого тижня я нарешті отримав офіційну відповідь, що гроші були переведені на зоопарк. Вони... Ні. Та воно так і не пролунало цього. Це все чутки. Це люди з департаменту з одного, з іншого стверджують, що ці 50 мільйонів були чарівним чином якось перейшли, що є порушенням, регламентним порушенням. Mm-hmm. От, в Києві, як ми бачимо, суттєві зміни відбуваються дуже повільно, їх дуже мало. Насправді, з позитиву варто відзначити, що в смугах громадського транспорту на деяких шляхах з'явились знаки, що велосипедистам дозволений рух. Це трикутник з піктограмою тобто, велосипеду. Тобто, дійсно, на відреставрованих, відремонтованих великих шляхах велосипедистам дійсно можна... Можна рухатись, але це теж відбувається дуже фрагментарно. На деяких вони з'являються, на деяких ні. Угу. Якщо казати про нові, які вступили в силу норми ДБНу, державно-будівельні норми, то там передбачено, що при будівництві нового мікрорайону обов'язково мають бути елементи велоінфраструктури. Доріжки, велопаркінги і так далі. Угу. Що ми спостерігаємо? Зараз виносяться два ДТП, детальних плани території, які є, на мій погляд, неподобством самі по собі, тому що місто має розвиватись за генеральним планом, а ми весь час ми стаємо свідками, як нам намагаються нав'язати і протягнути рішенням сесії детальні плани території. Це ну, неподобство. От. Але навіть там, в цих детальних планах території, які зараз будуть розглядатись, один по Оболоні, якщо я не помиляюсь, інший, здається, по Пасникам. Я, з того, що я знаю, я спілкувався з експертами з департаменту архітектури і будівництва, вони не закладені. І ми будемо категорично проти, якщо це не буде... Ми проти детальних планів в цілому, але ми точно не будемо підтримувати їх ні в якому разі, і однією з причин є відсутність елементів велоінфраструктури. Угу. Ну, прикро визнавати, ну, Вінниця виглядає вже там на два кроки вперед. Саме за розвитком. По розвитку велоінфраструктури. У нас дуже багато речей таких популістських. Ну, от прийде черговий Велодень. Да, і це таке одноденне свято. Да, і будуть навіть чиновники приїдуть на велосипедах. Але це разова акція. Да? Дуже би хотілося, щоб хоча б частина виконавчої влади київської приїжджала на роботу хоча б в теплу пору року на велосипедах. І також хоч якась частина депутатів. І тоді це не буде таким питанням для багатьох з галузі такої гіпотетичної. Да? Десь там якісь велосипедисти, якась велосипедисти. Воно конкретно. Тебе обляпали з калюжі сьогодні, завтра тебе притиснули, післязавтра тебе легенько збили, як мене на вулиці. Ти представник якогось департаменту. Да, ти тоді все це почне рухатись. А поки воно якесь віддалене і тебе особисто не стосується. Не дуже стосується. Да, угу. Так, це так само, як користування громадським транспортом. Поки тебе там не товкуть 8 годині ранку в метро, ну ти думаєш, ну, все окей, у нас є метро, воно чудове, воно дійсно дуже гарне. Станції оздоблені фантастично, і я пишаюсь насправді, але сісти, наприклад, в 8-й годині в метро вдається з третьої спроби вагон. От, і тому чим більше представники, ну і знову ж таки, це банальна річ, яка відома всьому світу. Ну чому королева, скажімо, Данії їздить і дітей возить в дитячий садок на велосипеді,
А у нас, ну, хіба що депутат Фірсов, єдиний, кого я пам'ятаю, і то він пішов, склав мандат з представників Верховної Ради, користувався велосипедом. Угу. Так, пане Сергію, це дійсно так. Ми поговоримо про перспективи можливі на наступний рік, впровадити конкретніше хоча б деякі з цих проєктів гіпотетичних після запитання. Давайте послухаємо. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Ви в ефірі, прошу, говоріть. Меня зовут Юрий, проживаю на Оболоне. На сегодняшний день возникает вопрос, уже в течение 4 лет на Оболоне был построен Дримтаун 1 и 2. От Петровки до Героев Днепра в течение этих 4 лет в ночное время и выходное время практически идет скоростная трасса. Тут испытания и мотоциклов, и машин, гонки. В ночное время практически жителям ближ лежащих домов практически невозможно спать. Кроме того, с одной и с другой стороны, в этих дримтаунах практически 12 выходов. Ни одной зебры, ни одного лежачего полицейского. Люди выходят, не зная, попадут под машину или нет. Очень много детей, которые посещают эти парки, которые находятся на третьем этаже, веселительные. Так, так. Поэтому хотел бы уточнить. Дело в том, что в 2015-2016 году я писал на Кличко, получил через полгода ответ от Укравтодора о том, что нет финансов. На сегодняшний день вопрос опять стоит открытый. Ночные переезды мотоциклистов, машин на высоких скоростях не дают возможность выйти посетителям Дримтауна і нормально жити люди. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Так, вже чули ми одного разу питання в ефірі з приводу наставлення там величезної кількості лежачих поліцейських, тому дякую, що не полишаєте жителі саме цього масиву цього питання, воно є дійсно важливим. Прошу, пане Сергію. Ну, питання, яке шановний пан додзвонювач підняв, воно надзвичайно актуальне, не тільки стосується Дрімтауна, а будь-якого великого шопінг-молу, там, чи театру, чи кінотеатру, де є люди, які де поряд знаходиться спальний район. Так. Так. І тому я обов'язково зроблю звернення до департаменту. Угу. І Костянтин Багатов, дуже активний депутат, мій колега, який сам мешкає на Оболоні, і йому, ну, от всі проблеми, вони йому реально болять. Він настільки, ну, принципово і чутливо до проблем людина. Я думаю, що спільно ми обов'язково доможемось того, що там будуть покладені поліцейські і встановлені знаки обмеження швидкості. А угу. Я дуже сподіваюся, що наша поліція нова на підставі відео і фотоспостережень нарешті почне карати за перевищення так, швидкості. Ну, там очевидно, що там треба встановити обмеження 40. Угу, угу. Да. Тим паче, там дуже вузенькі вулички навколо цього Дрімтауну. І дійсно дуже багато дітей. Так, дуже дякую вам. Дякую вам за дзвінок. Ще раз нагадаю, Святошинський район. Долучайтеся активніше, будь ласка. Сьогодні ваш представник у нашій студії. І так само нагадаю, що ми з паном Сергієм обговорюємо питання розвитку транспорту, а саме розвитку велосипедної інфраструктури нашого міста. Тож, прошу, 223-0881, далі долучайтеся. Отже, пане Сергію, на вашу точку зору, яким чином слід діяти так, щоб наступного року хоча б деякі з тих пунктів, які були передбачені ще минулого року у цій великій концепції, були дійсно впроваджені по факту, впроваджені в реальності і доведені до кінця? І які з них можуть бути дійсно впроваджені по факту? Ну, я тут проведу аналогію чи згадаю історію створення цього велосипедного раю в Амстердамі. Угу. Да, мої велосипедні друзі, голландці, кажуть, що ми би не хотіли, щоб ти впадав в оману чи мав ілюзії з приводу того, що одного дня з'явився такий дуже свідомий, чудовий мер Амстердаму і його команда, яка сказала, ну все, з завтрашнього дня ми створюємо потужну велоінфраструктуру. Розвиток чи початок розвитку велоінфраструктури Амстердаму припадає на пік діяльності оцих комун хіпі,
неформальної молоді, які перші стали користуватись велосипедами інтенсивно в Амстердамі. Нестандартної громади. Так. І оці громадські активісти такого, ну, махновського, будемо казати, якщо на наш ґрунт переносити світогляду, вони почали просто акції протесту. Перекривалися основні магістралі Амстердаму. Палили шини, як у нас під час Майдану, створювали акції протесту під мерію. Тобто сила тиску громадських активістів була настільки потужна, що керівництво міста сказало: окей, проблема існує, її треба вирішувати. Не можна більше робити вигляд, що у нас якось там воно все само по собі станеться або розсмокчеться. Mm-hmm. Не забудуть люди. Радикальні акції тривають, нам треба щось терміново робити. Була прийнята концепція, вона була впроваджена. Інший приклад – це Кейптаун. Це мегаполіс в Південній Африці, де так само свого часу місто було загазоване, повністю окуповане автівками, і ніяких перспектив у велосипедистів там в плані користування цим засобом не як інструментом для фітнесу, а як транспортним, не було. І тоді знову ж таки виник рух, і вони, це дуже подібно до критичної маси, от існує така велоспільнота, яка час від часу, люди в великій кількості виїжджають по різних містах України, це такий світовий рух насправді, щоб просто продемонструвати владі, ми є, з нами треба рахуватись, нас досить багато. Угу. От тільки в такий спосіб, коли громада міста, депутати Київради, як представники громади, будуть постійно тиснути на виконавчу владу, постійно нагадувати, що проблема є, ми потребуємо, місту це потрібно, бо чим більше людей виїжджають на роботу на велосипеді, тим менше навантаження на транспорт. Так, так. І тоді влада зрозуміє, окей, це не забудеться, ці люди завтра прийдуть знову і післязавтра прийдуть знову, треба щось робити. І тоді почнеться рух. Отже, мені здається, що ми ще недостатньо консолідували наші зусилля. Тобто немає, у вас є відчуття того, що у нас от у Кияну, громади столичної, є потреба в цьому і є відчуття того, що от уже зараз от-от накипить? Чи все ж таки ще в мені здається, що є. Тому що коли стаються якісь прикрі випадки на дорогах, наприклад, збили одну велосипедистку там минулого року, тоді громада дуже швидко, велоспільнота консолідувалась, вийшла під будинок мерії, продемонструвала свою солідарність і вимагала розслідування. Чим воно закінчилось, інша справа. Там дуже легенькі адміністративні висновки були з приводу поліцейського, який в нетверезому стані збив велосипедистку. На щастя, все обійшлося, вона одужала, вийшла заміж за такого ж велосипедиста. Ми тепер маємо чудову велопару таку в Києві, і вони активісти. Але нам треба частіше збиратись, в великій кількості виїжджати, нам треба продукувати якісь концептуальні документи. Асоціація велосипедистів Києва запропонувала концепцію, вона була прийнята. Угу. Да, але це не настільки чисельна організація, щоб дотиснути, щоб вона була впроваджена. Нам треба всім якось об'єднатись, тим, хто їздить на фікс-байках, на гірських велосипедах, на шосейних, забути про ці тонкощі естетичні, об'єднатись і домогтися, щоб у нас була до належна... До однієї теми, до однієї ідеї. Ну, є шанс того, що наступного року... Є, безумовно. Ось ці три веломаршрути, про які ви зазначили, все ж таки будуть впроваджені наступного року. Я впевнений, тому що працівник датського посольства, один з працівників, я його знаю, він рухається щодня на велосипеді. Представник Європейської комісії щодня, навіть взимку, користується велосипедом. Це в нього такий хабіт, така звичка, яку він з Осло приніс з собою. Він там користувався, він продовжує тут. Він каже, у вас клімат навіть лагідніший, і мені це зручно. Попри ті приховані небезпеки, які пов'язані з культурою деяких наших водіїв, він користується. Я сьогодні зустрів француза, який їхав на самокаті на роботу. Ну, це ком'юніті, воно збільшується. Виникає. І дуже багато приємно бачити людей, почали їхати. Ну, можна бачити, людина їде вдягнута в офіційний костюм з кроваткою. І на велосипеді, або на самокаті. Да. Ну, ми нікуди не дінемось, світ глобальний.
і весь світ до цього прийшов, ми теж прийдемо до цього. Угу. Так, пане Сергію, дуже дякую. Будемо дуже сподіватися, тому що одного цього великого від Троєщини до центру мало. Треба ще якихось таких великих маршрутів, про які всі будуть знати і ними користуватися. Так, слухаємо вас швиденько. Добрий день. Доброго дня. У мене таке питання. Скажіть, нас колись саме Київрадосна вирішила зробити Київрадосну допомогу і позбавила нас саме на ліфта Київенерго і стала в нас саме Київ Теплоенерго. Скажіть, будь ласка, а що змінилося? Крім того, що ми півроку були без води. За моєю адресою води гарячої як не було, так і нема. Опалення як не було, так і нема. Навіть наші 57 як заявки саме не брали, сказали, що їм заборонили брати заявки про відсутність води гарячої і про відсутність опалення, так і не беруть. Це перше питання. В кому від чого стало краще? І друге питання – це благоустрій території. Оці розриття, які Київенерго ще в 16-му році зробило. І хтось буде прибирати і відновлювати благоустрій. Чи це все так і залишиться? Дякую. Так, дуже дякую. Підказують Святошинський район. Прошу, пане Сергію, коротенький коментар. З приводу благоустрою я просто підготую звернення, направлю його і сподіваюся, отримую відповідь. Угу. Чи можна буде це за рахунок бюджету так, зробити? Усунути, так. Угу. І те, що стосується «Київтеплоенерго», і відсутності гарячої, води. Дуже коротенько. Був тривалий конфлікт між виконавчою київською владою і «Нафтогазом» України. На поточний момент знайдено компромісне рішення. Мер на заключній сесії минулого тижня сказав, що протягом 10 днів всі райони будуть підключені до опалювальної системи і гарячого водопостачання. Частина районів, наскільки я знаю, наприклад, там, де мешкаю я, там, де мої рідні мешкають, це частково Святошинський район. Деякі мікрорайони навіть Святошинського району вже підключені, хоча в більшості мікрорайонів Святошинського району досі немає гарячої води. Чекаємо тиждень і дивимось, як це. Якщо ні, то я не бачу іншої можливості, ніж масово звертатись до органів виконавчої влади, виходити масово людям і вимагати, тому що була перепона юридична, зараз вона знята. Угу. Зараз і немає причини не підключати. Угу. Так, пане Сергію, дуже дякую. Одна хвилинка залишається. Ви говорили про те, що буде захід відбуватися велосипедної спрямованості. Давайте запросимо на нього Киян, щоб якимось чином ще підняти свідомість наших велосипедистів майбутніх. Група велоактивістів вирішила скористатись такою чудовою погодою осінньою. Це лагідна така осінь. Угу. І організували подію, яка називається «Київська осінь», Київ Фол. І ми всіх радо запрошуємо, я від імені організаторів, оскільки вони просили мене це зробити. Хочу всіх запросити наступної неділі, найближчої неділі, в 10-й годині, зібратись біля автостанції «Дачна» в Святошинському районі з тим, щоб вирушити великою колоною до села Гереничі. І там, власне, розпочнуться вже аматорські велоперегони, які проходитимуть через мальовничі села Київщини. І в такий спосіб ми будемо пропагувати велосипед як транспортний засіб. Так, пане Сергію, дуже дякую вам. Дякую вам. Сподіваюся, що почули. Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був депутат Київської міської ради пан Сергій Харчук. Вам дякую за те, що ви активно долучалися у прямому ефірі. Ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.